Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії. Назва даного виду, в нашому випадку, це капуста білоголова супермаркет та її зображення. З іншої сторони упаковки зазначено кількість насіння в упаковці, фракція, партія, дата пакування, схожість, сортова частота насіння та те, що воно відповідає ДСТУ. Також зазначено застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.